Укриття будинок Гобіта в Мар'янівській гімназії почали будувати 2 тижні тому. Зараз тут вже встановили модулі та засипали їх землею. Сьогодні встановлюватимуть сходи. До завершення робіт для захисту учнів під час повітряних тривог заклад орендує приміщення, розповідає директор гімназії Василь Дідоха. Зараз потребують укриття 140 дітей. У зв'язку з тим, що ми не можемо розмістити всіх дітей в укритті, зараз в нас запроваджено змішане навчання. Є черговість навчання онлайн і офлайн. Мати 2 учениць Мар'янівської гімназії Оксана Охоцька хвилюється за дітей, коли ті навчаються дистанційно. Батьки на роботі, діти вдома, тривога. І наша тривога зашкалювала. В першу чергу наші діти тепер будуть в безпеці, а по-друге, вони будуть навчатися очно. І це дуже важливо. На дистанційному не дуже зручно, бо, по-перше, можуть бути проблеми з зв'язком, через що можемо пропустити певний урок. Укриття будинок Гобіта модульне. Їх тут 6. Площа укриття – 70 квадратних метрів. Розміститись тут можуть 100 людей. За словами Василя Дідохи, після завершення будівництва всі учні навчатимуться в гімназії. У нас зберігається договір з тим приватним підприємцем, який він нам надає частину свого приміщення. І я думаю, що це приміщення і приміщення, яке зараз будується, забезпечить повністю всіх 140 дітей. На подвір'ї школи у селі Захарівці також будуватимуть укриття будинок Гобіта, розповідає директор гімназії Юрій Макулінський. Зараз під час тривог діти перебувають у найпростішому укритті, облаштованому в погребі. Через нестачу місць у ньому навчання тут також змішане. З новим укриттям учні навчатимуться очно. Одна секція дозволяє вмістити 16 осіб. По проекту в нас має бути 3 таких будиночки. Тут сьогодні вивантажують модулі. Виготовляли їх у Львові, звідти й привезли, розповідає інженер Олександр Ткаченко. До готового укриття проведуть освітлення. Модулі заглиблюються на 1,5 метри, потім ґрунт насипається зверху, товщі завтовшки 1 метр, приточна витяжна вентиляція, ставиться 2 біотуалети. 4 укриття будинок Гобіта встановлюють у навчальних закладах Чорноострівської територіальної громади. Про це розповів голова селищної ради Михайло Дзісь. Загалом на будівництво цих укриттів з бюджету громади взяли 9 200 000 гривень. Мар'янська школа, це вже в нас завершується будівництво, це майже 3 мільйони, це буде вартувати укриття. Закревецька школа, 50 дітей, і заклад дошкільної освіти села Грузевиця теж на 50 дітей, це майже 2 мільйони. І Бережанська школа на 75 дітей, це 2 мільйони 600 тисяч. Будинок Гобіта – укриття, яке класифікують як найпростіше, розповідає директорка Департаменту освіти та науки Хмельницької обласної військової адміністрації Дар'я Басюк. На Хмельниччині 164 – це протирадіаційні укриття. Що стосується найпростіших укриттів, їх 651 в закладах освіти. Крім того, серед них є споруди подвійного призначення. І ще 198 укриттів ми орендуємо в інших суб'єктів господарювання. За словами Дар'ї Басюк, укриття будинок Гобіта на Хмельниччині будують за кошти громад для тих шкіл, де є невелика кількість дітей. Зокрема, також у Волочиській та Віньковецькій громадах. Вікторія Мельник, Наталя Сідова, Олександр Горішевський. Суспільне новини, Хмельниччина.